Син та донька Олени Давидової зустріли знімальну групу біля абонентного відділу «Закарпатгаззбут» на вулиці Свалявській. Кажуть, щойно вже вчетверте з'ясовували, яка ж сума боргу за спожитий газ у матері. Взяв книгу, пішов додому, все перерахував, побачив, що борг у мами нуль. Нуль гривень. Прийшов сюди другий раз. Я кажу, будь ласка, візьміть книжечку, ще раз перерахуйте. Взяли, перерахували, ой, вибачте, у вас 71 гривня борг. Я кажу, як може було помилитись? У вас є всі чеки, у вас є книжка, так? У вас є база даних в комп'ютері. Да, вибачте, помилили 71 гривня. Чоловік розповів, намагався розпитати працівників абонвідділу, звідки борг, якщо платять вчасно. Їхня відповідь, цей борг, кожен місяць ви трішки не доплачували. Кожен місяць трішки не доплачували, ось звідти взяла 70 з чим-то гривень. Тобто 4 рази я був і 4 рази сума боргу міняється. Я кожен місяць ходжу, сплачую, у мене все добре. От кожен місяць тариф, якщо по 6,90, я плачу по 6,90. Якщо по 7,188, я плачу от по 188. Я не розумію, в чому проблема. Аби пролити світло на плутанину з цифрами, йдемо разом із дітьми пані Олени до Мукачівської філії «Закарпатгазу». Більше години ми ходили з кабінета в кабінет і так нічого не роз'яснили нам. Відповідно, будемо звертатися з офіційною заявою до головного керівництва. Звернулися із усним запитом до речника ПАД «Закарпатгаз» Юрія Ломакіна, який вже сконтактував нас із відповідальною особою у Мукачеві. В разі, якщо нами, газовим господарством, немає отриманих показничків до 6-го місяця, наступного місяця зараз рахунковим, іде нарахування розрахуночку. Відповідно, якщо передачі даних не було, а по цій адресі саме так, протягом 5 робочих днів, протягом 5 днів у нас не було інформації, 6-го числа місяця календарного пішла розрахунком оплата. Тобто, аби уникнути подібних ситуацій, працівники газового господарства закликають громадян повідомляти вчасно показники. Передати дані, кажуть, можна різними способами – телефонною розмовою, смс-повідомленням, зареєструватися на сайті. Риторичним залишається питання, який спосіб обере 70-річна жінка, власне, як і інші люди похилого віку чи з проблемами зі здоров'ям.